суть на сьогоднішньому брифінгу. Я хочу розповісти про стан реалізації державної політики щодо розбудови мережі центрів надання адміністративних послуг з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Всі центри надання адміністративних послуг та їх віддалені робочі місця і структурні підрозділи по всій території Полтавщини працювали ще з самого початку і продовжують працювати, надавати якісно адміністративні, соціальні та інші публічні послуги жителям нашої області. Хочу звернути увагу, що станом на сьогодні з 60 територіальних громад 53 громади запровадили в центр надання адміністративних послуг. Також було відкрито 76 віддалених робочих місць та 5 територіальних підрозділів. Загалом на територію області функціонує 134 точки доступу до адміністративних послуг жителям Полтавської області, а також внутрішньопереміщених осіб. Хочу звернути увагу, що 7 територіальних громад, а саме Велика Сорочинська, Драбинівська, Мачухівська, Оболонська, Лютинська, Щербанівська, Таланівська, проводять активну роботу щодо створення центру надання адміністративних послуг у своїй громаді. Наразі вже ними прийнято рішення про створення ЦНАП. На чергових сесіях сільських рад винесене питання щодо затвердження положення регламенту про центр надання адміністративних послуг, визначено перелік адміністративних послуг, які будуть надаватись, і також зараз формуються інформаційні та технологічні картки, які в подальшому будуть опубліковані на офіційних сайтах територіальних громад для того, щоб жителі могли ознайомитися з процедурою та переліком документів, необхідних для отримання тієї чи іншої адміністративної послуги. Також хочу звернути увагу на те, що Полтавською обласною військовою адміністрацією спільно з територіальними громадами ведеться активна робота щодо подачі документів на дві державні субвенції. Спільно з територіальними громадами подаються на проєкт залучення кредитних ресурсів в розмірі 200 та 340 мільйонів євро, спрямованих на реалізацію відновлення соціальної інфраструктури, а також проєктів зі створення відповідної соціальної інфраструктури у населених пунктах, що зазнали навантаження через велику кількість внутрішніх переміщених осіб.